Позитивна динаміка. Пішов на спад показник захворювання на COVID-19 на території Балтської громади. Так, в січні через гостру респіраторну інфекцію до закладу звернулося 70 людей. В порівнянні із листопадом тоді недугу підхопило аж 700 наших земляків, у багатьох з яких був підтверджений коронавірус. Каже заступниця директора Балтського центру первинної медико-санітарної допомоги Людмила Ковальчук. Додає, це не привід розслаблятися, адже інфекційним захворюванням притаманна хвилеподібність. А відтак, наступний пік коронавірусу може припасти вже на весну. Загалом, за час пандемії на Балтщині захворіло близько 1200 громадян. 10 випадків – летальних. Збереження цієї стабільності залежить від кожного з нас. І, можливо, лише при виконанні кожним режиму карантинних заходів, санепід норм санітарно-епідеміологічних і режиму самоізоляції тими, кому вона рекомендована сімейними лікарями. Головний лікар Подільської районної лікарні, що є опорною в лікуванні ковіду на півночі Одещини, також підтверджує, що госпіталізації стало менше. Однак перебіг хвороби у більшості пацієнтів закладу залишається надскладним. Є 8-10 кожен день пацієнтів з Балтської громади. Стан важкий, поступає запущений. Як він сам дихає без кисню, вже не на кисневій підтримці, а дихає самостійно, температура нормалізується, ми виписуємо. Не ждемо ми ПЦР-теста, і вони, звісно, здають ПЦР, потім він доходить, виписуємо під нагляд сімейного лікаря вже.